Значить, дивіться, кацапи. Оце цех, котрий надали конкуренти мої. Оце метал, котрий безкоштовно нам дав продавець беушного металу, котрого я вважав жлобом. Оце прицеп пчеловода. Оце сімейний автомобіль. Ото варять зварювальники, котрі за вас, підарів, не отримали заробітну плату в цьому місяці. Зараз чекаємо програміста, у котрого зарплата $2000, він буде хуячить як грущик. Вам пізда, тварі. Просто пізда.